Продовжимо, але вже про не Київ, не про Київ, а про Одесу. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов першим номером у списку партії «Слуга народу» балотуватиметься в Одеську обласну раду. Спершу інформацію про це оприлюднила народна депутатка від фракції «Голос» Соломія Бобровська. Вона припустила, що так, міністр охорони здоров'я готується до ймовірної відставки – мовляв, шукає собі нове місце. Натомість сам Степанов свої плани прокоментував на своїй сторінці у Фейсбук, заявив, разом із президентом реформував систему охорони здоров'я, а в майбутньому хоче поліпшувати життя жителів Одещини. Історично так склалося, мені небайдужий Одеський регіон. Разом з усією країною Одещина заслуговує на реальні зміни, які розпочав президент. Але реалізувати їх можливо тільки за наявності його команди в місцевій владі. Це унікальний шанс на зміни, який ми не можемо втратити. Я ухвалив рішення посилити команду президента в Одеській області і погодився очолити список партії «Слуга народу» в обласну раду. У «Слузі народу» коментувати висування Степанова до Одеської облради не стали. Зокрема, голова фракції Давид Арахамія заявив, що вперше про таке чує. А от видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела зазначає, що Степанов може не йти у відпустку як міністр охорони здоров'я на час виборчої кампанії. Якщо ж він пройде в облраду, то зможе суміщати посаду міністра і посаду депутата, тому що сесія відбувається рідко і це представницький мандат. Окрім випадку, якщо він очолюватиме якийсь комітет чи буде головою обласної ради. Також нагадаю, Максим Степанов з 2017 року впродовж 2 років очолював Одеську обласну державну адміністрацію. Ну і з нами на зв'язку є колишній заступник міністра охорони здоров'я України 2016-2019 років, заступник генерального директора клініки «Оберіг» Олександр Лінчевський. Пане Олександре, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Добрий день. Як ви сприймаєте таке висування пана Степанова? Як це вплине на роботу апарату Міністерства охорони здоров'я? Оце той випадок єдиний, коли я погоджуся з твердженням, а какая разниця? Отак. В пості пана Степанова немає ні слова правди щодо тих реформ, про які йдеться. От, настільки брутальний, тобто і неправдивий, що там немає навіть немає сенсу його обговорювати. Це є пустишка. Ну і щодо роботи, ви знаєте, люди зараз звертають увагу на перехід міністра кудись в облраду, на балотування, на абсолютно другорядну проблему. На сьогодні міністерство і уряд катастрофічно провалюють протиепідемічну роботу. Закривали школи тоді, коли були одиничні випадки коронавірусу в країні, і за цей час, за півроку, не підготували ані лікарні, ані школи, ані систему мережу тестування, про те, що говорилось. От. І тому зараз набагато більша є біда, це так от робить міністерство щодо провалу боротьби з епідемією коронавірусу. Я би говорив про це, а не про перестановку другорядних фігур на шаховому полі. Ну от сам Степанов ставить собі у здобутки, от виходячи з його посту на Фейсбук, він пише, що реформував медичну галузь в Україні за короткий час, це я цитую, реанімував систему епідеміологічної служби, підвищив зарплати медичним працівникам, врятував службу психічного здоров'я та систему тубдиспансерів. Згадує також реформу екстреної медичної допомоги, медичної освіти та системи трансплантації. По цих пунктах, чи згодні ви з паном Степановим? Кожен пункт є абсолютно, не те, що маніпуляція, а відверта неправда, брехня. Абсолютна неправда. Тобто це настільки нахабне, що не вистачає. Ви подивіться коментарів у нього на Фейсбуці, якщо вже на те пішло. В реформі медичної освіти провали повні, навпаки відкат. Ті реформи по екстренці, по трансплантації, вони були зроблені і закладені до його приходу, він до того не мав ніякого відношення. Якісь декларації на Фейсбуці, якісь потискання рук в ефірах щодо роботи там з туберкульозом, з санепідслужбою, це все не працює. Про підвищення зарплати медикам, теж це поки що, це півроку обіцянок. Тому це все не відповідає дійсності.
Ну і бачимо, що міністр не ставить собі в актив протидію пандемії. Певно, він також розуміє, що не вдалося ефективно вибудувати систему. І особливо в контексті, власне, настання, як кажуть деякі фахівці, другої хвилі COVID-19, чи то ми ще просто більш об'єктивно будемо розуміти обсяг першої хвилі, такої відкладеної, ну і не використовує цю карту. На вашу думку, власне, яку оцінку заслуговує команда Степанова за от таку протидію пандемії, яка от є станом на зараз, і от оці півроку, в якій ми живемо? Тут не йдеться, по-перше, це не команда Степанова, це команда Зеленського. Та. Ну, пам'ятаємо, плюс ще різні міністри так працювали. По-друге, ми маємо справу з урядом, з президентом і з міністром, які, перше, експертно некомпетентні. Вони некомпетентні. Влада некомпетентна на всіх рівнях. Це перше. Бо рішення, котрі ухвалюються, вони є відверто нерозумні. Я не знаю, як ще це пояснити. А друга річ, влада обманює. Влада обманює, відверто дезінформує щодо там протиепідемічної роботи. Тому тоді, коли студент чи школяр є некомпетентний, коли він схильний до патологічної брехні, такого студента відраховують, йому не ставлять оцінку. Пане Олександре, є ще питання, так раз в тему коронавірусу і діяльності уряду. Зокрема, сьогодні на засіданні Кабміну встановили нові правила зонування України в рамках такої важкої ситуації епідеміологічної. І, зокрема, йдеться про те, що червона зона тепер буде прийматися спільно з державною та регіональною комісіями з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. І тільки якщо завантаження буде більше 75% ліжок у лікарнях протягом 5 днів, а також перевищення середнього рівня захворюваності буде у 5 разів більше, ніж 100 тисяч, ніж значення по Україні на 100 тисяч населення України, населення країни. І, зокрема, про помаранчеву зону також от новинки, які нас очікують, це те, що на вході, у місцях, де будуть проводитися заходи, і на входах і виходах до закладів певних мають встановлюватися стенди інформаційні, де нібито будуть говорити про дозволену кількість людей на певній площі. От такі є новації, скажімо, як ви оцінюєте такі от нові спроби боротьби Міністерства охорони здоров'я і з пандемією? Ще раз. Люди заражають інших людей тоді, коли не знають про свій, про факт свого інфікування. Люди, ви не знаєте, що ви інфікована, і заражаєте інших, і йдете хворою кудись там. І тільки щоб цього не сталося, єдине, що повинна була зробити влада, власне, центральна влада, це забезпечити мережу тестування. Тоді, коли тестуються не лише хворі в лікарнях, а тестуються всі дотичні, всі підозрілі, всі абсолютно максимальне тестування, воно дозволяє виявити вас як інфіковану, як джерело інфекції, до того, як ви підете кудись там і прочитаєте той стенд. Тому це абсолютно некомпетентні рішення, а роботу по вибудовуванню мережі тестування влада провалила повністю. І за півроку не зроблено нічого. Пане Олександре, на вашу думку, чи існує, в принципі, схема, як би можна було б швидко допомогти та у цій ситуації? Бо бачимо, що, принаймні, система державних лабораторій, вона не впорується з тією кількістю, з тим обсягом, який є тестувань. Залучати приватні заклади до того, чи закуповувати нове обладнання, яке рішення? Приватні вже залучені. І на превеликий жаль, на сьогодні громадяни України, замість того, щоб бути протестованими за кошти коронавірусного фонду, сьогодні ви, для того, щоб знати свій статус і не заразити своїх рідних і близьких, принаймні, ви підете в приватні лабораторії. І на сьогодні приватні лабораторії забезпечують ледь не, от я можу помилитися, але більше третини всього тестування в країні. І це сором.
І так, сьогодні приватні клініки, вони відкривають відділення для того, щоб надавати допомогу пацієнтам з коронавірусом. Вони знову і знову підміняють і дублюють ті функції, котрі мала би гарантувати державу. То в чому є рішення? Як можна от швидко тут налагодити систему? Ви знаєте, швидкі рішення в цій ситуації, це, знову ж таки, є там спеціальний офіс швидких і неефективних рішень десь при уряді. Це рішення мають бути не швидкі, а компетентні. Єдине, що нас рятує, що рятує будь-яку країну, якщо ви подивитесь, ці дані є відкритими, це налагоджена мережа тестування. Люди заражають інших, одні заражають інших, передача відбувається при недіагностованому інфікуванні. Для цього треба тестувати не лише хворих, для цього треба будувати, власне, забезпечувати лабораторії, будувати нові, налагоджувати лабораторну службу, власне, налагоджувати мережу тестування і тестувати всіх підряд. Цього немає. І доки це не буде впроваджено, то нам доведеться не запобігати пожежі, а гасити її, відкривати нові площі, можливо, використовувати не медичні приміщення, відкривати стадіони для госпіталізації. Я не знаю ще які, тобто апокаліптичні сценарії, можливі, це не в форматі ефіру. Але для того, щоб цього не ставалося, центральна влада мала всі можливості і мала час для того, щоб підготувати систему. Почули вас. Дуже дякуємо, пане Олександре, за включення, за коментарі. Я нагадаю для наших глядачів, що до нас вмикався колишній заступник міністра охорони здоров'я України, заступник генерального директора клініки «Оберіг» Олександр Лінчевський. Ну і той час, який в нас ще є до завершення години інформаційної, поговоримо про іншу справу, про тимчасову слідчу комісію, створення якої розглядається у Верховній Раді, і вона має дослідити, чи була спецоперація Служби безпеки України і Головного управління розвідки стосовно вагнерівців. Якщо так, то хто злив цю інформацію росіянам? Ну і додамо інформації по цій темі. Депутати вирішили з'ясувати правду у справі вагнерівців. У парламенті зареєстрували проєкт постанови щодо створення тимчасової слідчої комісії, яка розслідуватиме зрив української спецоперації із затримання бойовиків у Білорусі. Про це повідомив голова фракції «Голосу» в парламенті Сергій Рахманін. За його словами, очолить комісію представник «Голосу» Роман Костенко. Тепер для того, аби ТСК таки почала працювати, законопроєкти ще має підтримати регламентний комітет та 150 депутатів у залі парламенту. Нагадаю, напередодні, виступаючи у Верховній Раді, генеральна прокурорка Ірина Венедіктова повідомила, що за заявами про можливий зрив української спецоперації щодо вагнерівців, ГПУ вже відкрило кілька кримінальних проваджень. Ну і з нами на зв'язку є експерт Міжнародного інституту демократії Євген Дикий. Пане Євгене,